Вітаю, друзі! В режимі «Говорящої голова» ми з вами, звісно, ще не зустрічалися. Тому я спробую бути коротеньким, лаконічним. Так от, давайте про депутатів коротко. Що значить саме поняття депутат? Депутат, ссилаючись на Вікіпедію, це значить посланий чи послана. Спрямований чи спрямована? Отже, це особа, яку ми кудись послали або спрямували. Обрана виборцями відповідного виборчого округу. Ви думаєте, я це десь сам придумав? Ні. Це Вікіпедія. Матеріал доволі таки можна скачати і почитати там. Депутати є місцевого самоврядування і народні депутати України. Але з народними депутатами України там зовсім інша історія, тому що керуючись статтями 76-81 Конституції України, вони отримують за це певну компенсацію, які ми, звісно, дуже заздримо, бо там хороші компенсації за їхню роботу. Плюс якісь там певні відкати, можливо, але ми не про те говоримо. Звання народного, тут важливо, дивіться, звання народного депутата, позаздріть ще раз, звання народного депутата із зазначенням порядкового номера скликання Верховної Ради України зберігається за ним довічно, так, за винятком дострокового припинення його повноважень. Ну, бідняшка склав повноваження, бідняшка. Але що ж відбувається із депутатами місцевого самоврядування? Часто вони ведуть себе доволі таки чемно, так як депутати Заводської міської ради. Хто за? Проти. Утримався. Або доволі таки кумедно, як депутати Лохвицької міської ради. І тим, і іншим честь і хвала. Однак, коли ми заговорили про депутатів, то депутати є ще отакі ось, які пішли зі зброєю в руках в перші дні війни і захищають Україну. А є депутати ось такі ось. Ну, звісно, вони теж щось захищають, правда ж? Я так далеко зайшов про депутатів, тому що мені на мій запит прийшло відповідне рішення. Спробую ознайомитися зі змістом цього рішення, яке мені надали депутати Заводської міської ради. А перед тим хочу сказати, що, шановні друзі, коли я прочитав в соцмережі доволі таки цікавий допис про те, що б ми там не робили, громада, що б ми там не писали, як би ми там не цікавились, однак буде так, як захочуть депутати. Якщо ми обрали цих депутатів, то пам'ятайте, що хоч вони й бігають, як блохи на грібішку по сесійній залі, все одно пам'ятайте, що саме ми їх туди послали. Вони послані нами. Так от, друзі, що стосується запиту. Юрій Миколаївич Прима, який також був депутатом від партії «Свобода» в Лохвицькій районній раді, а в перші дні війни пішов воювати і теж захищає Україну зі зброєю в руках, свого часу написав пропозицію до Заводської міської ради. Пропозицію, щоб всі воїни, які загинули, отримали звання почесний громадянин Заводської громади. І що ж ви думаєте? В перші дні війни, напевно, щось зіграло якусь роль. І дійсно депутати, і дійсно керівництво міської ради Заводської намагалася там якісь видумати алеї, там якісь там пам'ятники, ще якусь, в общем, несуразицю нести для того, щоб все-таки Юрія Миколаївича оцю пропозицію трошечки замяти і відкинути в майбутнє чи в минуле кудись. Однак, коли він прийшов із фронту у відпустку, то відбулося ось таке ось. Ви тут на місці трошки зажралися і знахабніли. Я не буду зараз розбиратися, де, хто, що, як, чого, військовий стан критикувати не буду. Сьогодні з прапором ви визначилися, це дуже добре. Наступне, до нашого повернення. Питання із почесними громадянами повинно бути позитивно вирішено. У нас вже все було готово, все була співпраця до 24-го. Що не зрослося, я не знаю. До нашого повернення питання повинно бути вирішено. І після цього я написав запит до Заводської міської ради і отримав відповідь.
Так от, друзі, головний меседж нашого відео в тому, що коли ви думаєте, що будучи байдужим, ми досягнемо якихось результатів в громаді, то ви глибоко помиляєтесь. І от рішення, яке мені дала Заводська міська рада на 7 аркушах, нагадаю, на 7 аркушах, я не лякатиму вас, я їх не читатиму всі. Однак є отут трошечки жартівливе, я прочитаю. Трошечки, а ви посмійтеся. Послухайте уважно. Порядок присвоєння звання почесний громадянин Заводської міської територіальної громади. Почесний громадянин Заводської міської територіальної громади. Так от, пункт 3.2 написано. Рішення міської ради про присвоєння звання почесний громадянин Заводської міської ради територіальної громади доводиться до відома громадян через засоби масової інформації. Так який у Заводської міської ради засіб масової інформації є, нагадайте мені? Правильно! Ютуб-канал Баба Яга проти. Ну і врешті-решт, давайте я зачитаю те, що я з самого початку хотів вам прочитати. От, інформація про тих хлопців, які воювали за Україну і загинули. Це хлопці Заводської територіальної громади. Прошу бути дуже уважним. Тому що це почесні громадяни Заводської територіальної громади. Матійчук Олександр Сергійович, Ларін Микола Миколайович, Литвиненко Валерій Володимирович, Пасько Ігор Миколайович, Сушков Віктор Олександрович, Суходольський Олександр Володимирович, Хільченко Денис Миколайович, Кривобок Володимир Іванович, Корчемаха Максим Григорович, Кравчук Віталій Васильович, Рибалко Микола Вікторович, Споденейко Віталій Сергійович, Шинкаренко Микола Вікторович, Дейкало Сергій Володимирович, Сагайдачний Олег Володимирович, Бовкун Андрій Володимирович. Відповідно до цього звання почесний громадянин. Можна було б на цьому і сказати, що дякую вам за увагу, і говоряча голова завершує своє відео. Однак, хочу сказати, пам'ятайте, що вам просто необхідно буде дивитися наступні відео на цьому YouTube-каналі. Тому що, як пам'ятаєте, за засіб масової інформації, тож, будь ласка, поставте вподобаєчку, підпишіться. І пам'ятайте, що, незважаючи, що у нас в Україні зараз триває війна, вона закінчиться, і нам необхідно буде будувати майбутнє. І справді діти, які, можливо, в кого виїхали в Польщу, можливо, в кого в Чехію, вони обов'язково повернуться, бо батьки тут, і ця земля потребуватиме їх рук. І ми з вами пам'ятати повинні про тих героїв, про тих хлопців, які загинули, захищаючи нашу Україну.